Та як влада помогти боротися зі зловживанням ТЦК? Ми бачимо, що мобілізація йде. Ми стали тісніше співпрацювати із ТЦК, із ВЛК. Це дуже важливо. Наразі ВЛК працює 7 днів на тиждень. Раніше такого не було. Зараз ми вже досягли результату, що 90% людей проходить ВЛК за один день. Це питання не розтягується на місяці. А по ТЦК, працівники ТЦК спільно з громадами працюють, зроблені і мобілізаційні штаби на підприємствах, і ділянки разом з представниками громад.